На твічі ми вже повинні бути офлайн. Наче бачу, все є. А ну, щас повинно ж, по ідеї, переключитись. Да, є. Що ж. Треба ще написати. Щас в телеграмчику напишу, що ми в ефірі. Ну що, Аль, ти готова? Ніколи. Ти... Що? Як думаєш, на якій хвилині ми дропнемось в англійську локалізацію? Да я не знаю, ну блін, вроді не було яких этих ще. Ще покажу. Я думаю, що ми потерпимо. Диви, заходимо в параметри. Заходимо тупо в параметри. По-перше, їх процес, окей, ладно, нічого. Переходимо... Ні, не графіку. О. Перехрестя. Ага, бачимо тут вимкнено, увімкнено, умовно. А окей. що це значить? Перехрестя це що? Видимість перехрестя, я думаю, перехрестя, яке посередині екрану, з якого ти стріляєш. Приціл, типа, да? Окей, бачимо тут умовно. А чого у нас справа тоді вимк, увімк і ситуативне? А де умовно? А що, а як? Вибачте, я буду трішки підхрумкувати KFC-шкою. Дякую. Ну що, тоді не будемо нікого чекати. Наших тих глядачів, правильно? Ми починаємо. Що для них тут стараємось, чи що? Ну да, Як там ще буде, кажуть, ми якби відповідаємо тільки перед тими, хто у нас на Патреоні. Да, ми відповідаємо тільки перед тими, хто там в Телеграмі. Хто нам донатить, да, нам ніхто не донатить, так що ми ні перед ким не відповідаємо, все. О, давай середній, чо. Шукайте безпечні простір. Світло допоможе врятуватися. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Wait. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. Де субтитри? This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. Вігнали. This story is a Ну так, monster. пропустили дещо, пофіг. And monsters wear many faces. Ми чекали на це 13 років. Ну як, ми пройшли тільки 2 місяці тому, чи 3. Але ми чекали це 13 років. О май. Я вам за... Бері. Та щось наче ні. Мені здається, це взагалі лівий якийсь. Щас подивимось. Ага. Скільки нам казали про те, що скільки пройшло часу? Ну, 13 років. Скільки із виходу гри? Ага. Перший. Типа так і треба було, типа так і задумували. Да.
Ми навіть не можемо подивитись, хто це, бо він обертається разом з камерою. Нема. А ну, щас, секундочку. Ладно. Думаю, що це спецом так зробили. Що? Думаю, що це спецом так зробили. Ну, я думаю, да. А, або ні. Якщо починати гру за голого мужика, Нормальний старт. да, непоганий вибір. Так, да, мабуть, наверх. Окей. Тобто не старайся вижити, скоріш за все, він буде. Йобана в рот. О, нарешті біг. Ну, ладно, так собі він біжить, звісно. Спостерігайте. Спостерігайте за дупою голого мужика протягом 15 перших хвилин. Правильно, правильно. Йо-моє, нічого не видно. Сидять чуваки, придумують гру. І у них на вибір, значить, почати там. За Алана Вейка, За там Алана Вейка, Сагу Андерсон, голого мужика. або за голого мужика. Ні, тут очевидно. Іди, містичної. Так ми повинні на них іти, чи... Ні, ми мощні. А, мабуть, все ж таки не на них, да? Ні, все правильно. Ми все правильно зробили. Ну це на твоїх руках там. Це твої його прям туди. Що це каже? Ага. А, А що ж, ріп чуваку? неочікувано. Хто міг догадатися? Ну, нам показали якийсь культ. Окей, культ дерева. Та ви що? Жорстко. Це було жорстко. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No Що? spoilers. Це просто I wanted to неперевершено. get back to the show. Понятно. You were supposed to wait and watch with me.
So good, він сказав. I love you both. This is what happens when you go on Ні, road просто trips, там Mom. злито було, це просто не перевершено. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Ну і, звісно, пробіли ніхто не ставить. Наше вони потрібні. Яка зміна. От щоб ти, наприклад, драгонборнів не могли назвати нормально, тому що місця не вистачило. Тут пробільчики рішили. Пробіли це рудимент. Logan thinks you should try cheering up. Ти і так зрозумів, правильно ж? Snarky kid. Wonder where she gets that from. Нарки, кіт, що з дитина. Ладно. А що значить знаки? Не знаю. Для цього мені потрібен It's проєкт. not a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. Скрючений їбальник самолейка, я чекаю його. Anderson. It's right up your alley. Ти ж знаєш, хто цей чувак? Ну, взагалі. Think of me as the backup. Еген? Чи ні? Чи да? Okay. Да, чи ні? Це той Any Еген? words of advice? Ні, я про зовнішність. Типу, чия ця зовнішність чувака. Ні, чи я? Сем Лейк — це голова розробки в Ремеді. Ну, типу, Алан Вейк. Оце у нього контрол. Хто там Time to ще? get to work. Блін, як його? Макс Пейн. Ось чувак устроївся. Запечатлів себе, знаєш. Він любить своє їбало вставляти в свої ігри. To the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. В першому Максі Пейні ще в 90-х випущений, чи там на початку 2000-х. Якраз його обличчя взяли за головного героя, тільки воно було таке скрючене. Просто таке, типу, оу. Так. Що? Кошмарне місто? I think I hear someone. А чого Could be our російською? deputy. I can А це там написано було таке? Да, типу, у мене всплило якесь ачівка. Якась кошмарне місто. Так. Це ми. Окей. Ну тут хоч не переведені назви, ну. Мені подобається. Ну, подивимось Ну, ще. особисті назви цих річок, оцього всього. Да, там, по-моєму, буде ще, коли ми вже до них будемо підходити. Там якось буде перекладено. Hey, over here. Причому якось крінжово, по-моєму. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, The federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Що? Пороху не вигадає. What can you tell us about the crime scene? I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, inside. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed Напрямку since the того area was самого fenced озера. off. Я сподіваюсь. The store, the campground, all of it. They got it, Thornton.
Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Або пошукати кавусю. Да. Це ми чекаємо. Манускрипти і кавусю. Як в старі добрі. Так, що ми з тобою будемо якось інтерактити? Чи ні? Чи ти просто став, щоб стати? Ладно. Чувак насолоджується своєю роботою. Think through the facts of the case. Дошку зачіпок у просторі думок. The mind place. My Мгм. version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Окей. Ставити. Ну, тут, до речі, не влізає текст український. А ще вони проїбали повністю ці шрифти. Тобто тут просто звичайний якийсь, а там прям був, від руки написано. Як від руки, я понял. Угу. Ну, такі, якщо чесно. Да. Так, Імерсивність. посмертні татуювання на тілі. Жертви не мають схожих особливостей. Травма грудної клітини схожа на ті, що лишає на туші м'ясник. В місті Брайт Фоллс сталася серія вбивств. Якщо знайти зв'язки, знайдеться і вбивця. Ми знаємо, що вбивця — це Алан Вейк, який просто пише це все. Все, справу розкрито. Право закрите, да? Да. Так і не пишемо. У двох жертв були синці. Їх якось утримували, прив'язали ременями чи пристрибнули. Синці на зап'ястях та ногах. Остання жертва померла від тяжкої травми грудної клітки, як і жертва 2018 року. Важко підтвердити через стан тіла. Окей. На утоплення вказує... Як вони... Що? Тебе погано чути? Як вони їх пов'язали між собою? А. Чого вони вирішили, що це все одна справа? Того, що у всіх серці, типу, вирізано. Ну да. Ні, ну може це на одній і тій самій території відбувається. Трупи здуття, але причини смерті різні. Травма грудної клітки. Ні, ну да, так собі прив'язка поки що. Після смерті опинилися, що, де? У непонятно чому. Все. Розумію. Тобі не треба це знати. Та ми потім переключимось на англійську і подивимось, що там було. Кожна жертва зникла безвісти в 10-му році. Інших спільних рис немає. Тобто один і той же рік. Тед Лейн, зубний лікар. Це стоматолог, да? Зубний лікар, окей. Ножові поранення, здуття, синці на зап'ястях. Жертва була оголошена зниклою безвісти у 2010-му, знайдена у 2012-му, похована в неглибокій могилі. Венді Девіс, вчителька, тіло роздуте, велика травма грудної клітини. Знайшли в озері Колтрон у 2017 році. Деяких органів немає. Хижацтво. Стан тіла не такий, як мав бути після 8 років, проведених в озері. А після скільки років вони ж можуть це, определити якось? Ну, так. По логіки, скільки тіла лежало в Думаю, воді. так. Я дивився в серіальчиках, вони вміють так. Ну, явно не Сага Андерсон вміє, хтось інший. Знайшли 2 тижні тому, причиною смерті вказали рану на грудях, татуювання на тілі нерозбірливі. Господар магазину Персі Волф. Синці, серце відсутнє, дивні татуювання. Окей. А що в портреті? Все, згадав. Ні, не згадав. Все, згадав, так. Так, що тут ще є? Кавуся. Чайочок Де кава? цілий, Та такий. блін. Більше нічого тут немає. I see you're Ага. already hard at work, Anderson. М. Close to cracking it. We're just getting started. Стала заліпла просто, знаєш. Hey, Casey, Справу розкрито. you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am.
You've cracked cases that had the rest of us baffled. Ну, ще пап, у нього навряд чи є Are такий you thinking палац of розуму. retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. You're funny, Anderson. Ми знаємо, що найкраще в тебе вдається тільки їбальник скрючувати. Я тобі потім покажу Stairs are out. те You обличчя okay to Макса jump Пейна. down? I'm not that old. Ні, ну що, ти, може, в 40 років точно так же будеш кряхтіти. А ні, Тьома, ми з тобою в зал не просто так ходимо, а щоб оце Ну, от в стрибати. залі і будеш кряхтіти. Fucking. Я вже в залі так кряхчу, так що нічого не знаю. Я за Семалейка тут. У мене плече, до речі, болить жесть. Ого, Я вже не ходжу. ясно. І це ти вже тиждень не була в залі. Да, так може воно того і болить. Каже, ти ж, блін, подруга, веди мене вже. Not a Тягай. bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. А можеш глянути, я ж там в Телеграмі опублікував вже цей, що ми в ефірі. Да, ми в ефірі По-моєму, да. були. Окей. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. О, А ну, ось щас. цікаво, обіцяно. Ага. Графіка, якість. Треба буде погратись, може. Ну, я наче все на макс виставив, але. Мгм. Я б не сказав просто, що графіка прям вау, вообще, next gen. Ні, ну, типу, так, красивенько. Але поки Норм. не розйоб. Може пізніше буде. Що ми отак от пройдемо. То ми крізь текстурки пройдемо, да? Понятно. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Ми пішли. So, FBI, huh? Ага. That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. Так, це ми. The UFO Так круто, блін. Мати справу з психопатами, звісно. Бачила чохли для НЛО. Let's just see this Ні, я просто shall кацію we? не маю. А що там повинно бути? Там повинно бути, типу, приховання НЛО. А, Що, типу, приховування НЛО, там. мгм. Це ж цим займається FBI. А вони перевели просто чохли для НЛО. Cover-ups. Поняв, прийняв. Чахли так чахли. Чохли. Захист від чайників, да? Чи як там було? Now, this Да-да, is це the в scene of the Остранері. crime. We found him on the table. Well, he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. Таке собі зображення, якщо чесно. Так. Таке не додавав. Підказки виберіть основне зображення з допомогою, щоб розмістити його на дошці. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Коли основне зображення розміщене, воно підкаже нове запитання. Можете переглянути на дошці зачіпок у ваших цілях. Ctrl. Ага, глянути місце злочину. Відповідає попер вбивство. Ну, типу, не можна ж було написати попереднім, тут не влізало, да? А от де не влізало, бляха, там, де рукою повинно бути написано, там нічого страшного.
Так, тепер ви можете переглянути дошку зачіпок або вийти, щоб виконати завдання. Угу. Типу, ми повинні 3 питання поставити, чи... 3 докази знайти. Окей. Окей. The killer left the heart right next to the body. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Incised stab wound. Chest cut open. Heart removed. Він виліз з озера. Угу. На самому початку. Так, і що? Все, типу? Дошка зачіпок, окей. Це... Що ви від мене хочете? Отуди натисни на оцей жовтенький відповідає попереднім вбивствам, і отуди... Ти можеш лівою кнопкою на нього тицнути? На оце? Тепер це просто тисовуєш, да? А не можна, Да. типа, навести на щось із цих знаків питань? Ні. Ага, понятно. Ну, я не знаю, може перетащити, типа, на оцю жовту саме штучку. Давай спробуємо. О, да. Да. Ти геній. Геній просто. Там далі будуть математичні завдання, ти ще... ти ще впораєшся. Так. Та ладно, не, я там вже розв'язав. Ну, точніше, як я. Прикладний математик, який поряд сидить. Так, підказки дали відповідь на відкрите запитання і розблокували гіпотезу. Міра того, як ви вестимете розслідування, нові запитання будуть розблоковані, оновлюючи цілі. Хіба не нові гіпотези будуть розблоковані? Якщо зараз гіпотезу розблокували... Ладно. Цілі наші контрол, окей. Ну так. Дізнайтесь більше про жертву, дізнайтесь більше про вбивцю. Декілька, принаймні. Що у нас тут? Жертва, вбивця. Але це або метагейм буде. Що метагейм? Що саме? Ну, то, що ми знаємо, що їх декілька. Ну, так. Що їх ціла купка. Да. Окей, пішли далі. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. А ми хіба вже не знаємо, хто жертва? Типу, у нас же ось тут... Ні, ти про того господаря магазину чи про кого? Да. Я теж думала спочатку, що це ото він, але ні, це, походу, то 3-я жертва, а тут вона сказала, тепер ми маємо 4-ту жертву. Це про цього чувака ми ще нічого не знаємо. То 3 жертви типу, попередні, були. Я теж спочатку окей. подумала, що це він. Was he killed here or brought here after? For display. Ну так, було б круто, якби ми спочатку приїхали розслідувати, а потім нам показали флешбек ось цей. Multiple people were here. Multiple killers? Що ще ми можемо? Не можна просканувати місцевість. Ну тут же розставлені оці 4, 1, 2, 3. Це докази всілякі. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Штатив? Was it for a camera? Да, штатив для чого? Цікаво. Більше нічого нема. Камеру забрали, да? Да, камери немає. А чи все? Ні. Щось тут відбувалось, навряд чи вбивця працював сам. Це до вбивці? Footprints indicating multiple killers. Quite the party. На майбутнє? Окей. І що ще? І штатив.
Окей. Значить, нам про жертву треба дізнатись щось ще. А оті 2-3, то що, біля чого вони стоять? А, Сліди і... Сліди. І ще сліди. Да, Поняв. Походу, да. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. Ага. було це просто. 13 years ago. I haven't heard a Oh. word about him Пам'ятаєш since. того ФБРівця, який на нас полював, на Алана? Да. Оце він? Оце ж він, да. Yes. Серйозно? Такий You прям? knew him, Так brothers от in прям він arms. від'ївся? Чи це він, типу, в воді розбух так? Я думаю, це він від'ївся. Бо ми ж за нього ще грали, і він такий самий був жирний. А, да. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. Окей. Ой. Це. Останнє його бачили 13 Robert років тому. Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Там ще оце ж до Алана Вейка було доповнення American Nightmare. Мгм. І, по-моєму, в ньому якраз там було щось про Найтінгейла. Типу, його захопив темний дух, і Алан Вейк боровся проти нього, щось таке. Ну, там нічого прям важливого для сюжету не було. Хоча, може, тепер. Тепер і було. Так, умисно чи ні? Притке снав відео. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Отак ми розкриваємо справи, поняв. Why? Flick the switch. Медитуємо. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Ні, ну враховуючи, що це все пише Алан, типу, вона додумалась. Так, що у нас тут? Дашка, зачіпки ж. Скласти чийсь портрет. Так ми вже. Це ці письменники, блін.
Ні, ну в принципі, якщо він роздутий, наче він був у воді довгий час, то може і логічно, що він прийшов від озера. Угу. Чо? Ну це таке собі, знаєш, да, притягнути. Типу, може вони його, я не знаю, замачували в озері, а потім дістали. Може він і не прийшов зовсім, може він там маринувався у них уже скількись. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. А чого ти так думаєш? Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods late at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the Ну да, вони ж strapped чекали. him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us tracks. Barefoot. Сліди. Ага, Nightingales. босих ніг. They come out from under the boulder. It makes no sense. I didn't know trees got that big. There's a piece of paper on the ground. О, а взяти його? Ні? Ага. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines Справжній sketched out old and school. inset with a pen. Олдскули A звело. manuscript. Да. Page of a story. The killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick Чого мені спливають російські ачівки? Вже бачив. Right up my alley. Якого Nightingale хріна? came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Таке відчуття, як наче вони, може, перекладали з російської, але забули перекласти ачівки. І, типу, залишили файлики з ачівками Бляха-муха. такі. Кринж. Кринж. Засуджую максимально. Ну, враховуючи, що це, скоріш за все, російська компанія перекладала. Точніше, не компанія, а там, коротше, тімлід з Росії, як вже виявилось. Багато фрілансерів, типу, в Білгороді живуть. Так що таке. Йду не в тому напрямку. Глухий кут, буквально. Сліди виходять з-під скелі. Він пройшов крізь валун. Нісенітниця. Ще щось. Ще щось можемо додати? Ага. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. Що? I must Звідки find вона out це what. взяла? Я теж не розумію, блін, ну це що це таке?
Ага, сторінки рукопису. Ні, ну вона казала перед цим, що типу його там до нього відносились не до як людини, а як до контейнеру, але звідки вона це взяла, мені теж невідомо зовсім. Не зрозуміло. Грався з ними. Я, звісно, не хочу бути душнілою. Someone knew they were here. Felt like a message was a message. Угу. Окей. Це просто нелогічно. Типу, звідки вона це все Да, видумує, я ж про що. бере. Ну, сіла, помедитувала така, і типу. Ось воно. Треба як слід оглянути тіло в місті. Ні, ну, типу, я згоден, що тіло треба оглянути, але прям Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. прям казати, що та в ньому там щось є всередині. A witch with no heart. A strange echo of Al murder. Відьмин ківш. Озеро Колдрон назване на честь його форми кальдери. Її втопили, але її ківш випав і потрапив у дивне дерево під нас. Який ківш, звідки він випав, пиздець. Жінка повернулася, щоб помститися своїм кривдникам. Якщо вона не була відьмою раніше, то тепер нею стала. Вона вбила шерифа, втопила його в озері, потім вийняла його серце і поклала його в коробку. Завдяки серцю вона зможе викликати кривдника з озера, щоб помститися остаточно. Принаймні так каже легенда. Угу. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Can't go any further. Water's too deep. А ми вже давно вийшли з води. Опа, тут що у нас? I'll be back in a second. Roger. Тинка відьми. Що то чийсь череп лежить на підвіконні? Ні, на іншому. На іншому вікні. Ага, барана якогось. Що тут у нас? Хатина відьми. Тут жила відьма озера Колдрон. Будьте обережні, її дух, можливо, і досі не залишив це місце. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. Мені подобається, як вони ефект радіо зробили. Не радіо, а цього. Рації. Мені теж подобається. You made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles.
Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it Фестиваль myself. полювання на and оленів. Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Так, що у нас тут? Дошка зачіпок. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Вбивця стежить за нами. Гра почалася. Окей. Скримери вже були на самому початку, але їх було небагато, так що ти ще не пропустив майже нічого. Вести машину назад до Брайтон Фоллс. Що, ну, Enter. Ми отак от будемо відкривати кожну двері, так? Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Ну, не те, щоб ти обираєш, куди покласти зачіпку, там в тебе все одно не вийде класти її туди, куди не треба. Так, якщо захочеш покласти на якусь іншу штуку, то воно просто не дасть тобі це зробити. Все предрічено. Ну і да, воно відкривається, коли ти там інвестигейтиш. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And Ти why take чел. it apart just to throw it away? To stuff in something Через for us голову to тупо. find. Так, що там? Нічого. Ось так ми будемо відкривати двері. Окей. Не можна ж просто підійти і натиснути F. Ладно. Шерлоки. Let's drive back to town. А що в Meet the sheriff Шерлокі? at the diner. Манускриптор пише, думав, там різні версії прикинути можна, а потім перевіряти їх. Це ж в Шерлокі там можна якось, типа, по різним веткам піти. Ну, походу, ні. Поки що з того, що я бачу, ні, так не можна робити. Ну, може, це, типа, ще, знаєш, Тільки початок. ну да, початок, як навчання якесь, знаєш. I've never seen killers reach out so Хоча far. з її, блін, з цими екстрасенсорними здібностями, блін, у нас нема шансів піти туди. With your technique, these hunches were moving fast. Завдяки твоїй інтуїції ми продвигаємось швидко. I'm thrilled to be here for this mystery. Це виглядає як Мері Сью. Да. Їй навіть манускрипти не потрібні, Swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. щоб розуміти, що відбувається, знаєш. I want to walk to the diner. Як ми там раніше знаходили, типу, текст, читали, такі, ого, це станеться. А їй якби навіть це не треба. Ні, ну ладно, ми поки що тільки один манускрипт знайшли, так що я думаю, все ще попереду там. Мене бісить, що я не бачу, скільки у мене FPS-иків.
Я хочу бачити, скільки FPS-иків. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Може, це в налаштуваннях вмикається? Щас. NVIDIA GeForce Experience. Секундочку. Десь же повинно бути. Ну, отак Alt-Z працює. А у грі? А у грі не працює. А ну, щас. Активність. Ні, це не те, що я хотів. Нет, записи. Секундочку. GetHood. Продуктивність кадрів на секунду. Ну, повинна показуватись, по ідеї. А ні, нема. Ну ладно, пофіг. Може вони і тому додали такого перса. Ну, блін, це ж як частина гри збирати оці записочки. Ну да, це цікаво було б Ну, розкривати типу, вони і прям тут, самому. вони і тут будуть ці записочки полюбаси, так як ми вже першу знайшли. Але, блін, якась інтуїція ця імбова. Було б навіть краще, якби було декілька варіантів, ти б вибирав, і вона така, Да, ой, да, ну ні, да. щось не підходить, там, давайте ще подумаємо. Ну, хоча б уже так, да, щоб Мгм. був щоб якась ілюзія хоча б була, знаєш. Да. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. Вони в куртках FBI Чел. йдуть, каже, let Да, me guess. чел. Oh, it's Washington's finest. Оце я розумію інтуїція, бачиш людину. I'm set for coffee. You know, Це I на Так was вона мене. працювати повинна. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. По-моєму, це Your зовнішність deputy said якогось you had a couple актора. witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, no. По-моєму, They're актора still з striking Quantum as the Break-а. type, but you can decide for Головного. yourselves. They're just inside having coffee. Переюзують своїх акторів як I'll хочуть. see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Я знаю, чи її вона швидко тут розкриє все. These files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Звісно, ну, Що? назва, кажу, прям, ну, максимально оригінальна. В смислі? А Що? як? Тут вона називається Одір. Oh dear dinner. Да, а воно привело його тільки що як дорогий олень. А, Да, типа дорогий олень. Одір, типа дорогий. Да-да-да, типу, дорогий, ну, типу, не як Я поняв. коштовний, а... Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Який ще Знаєш, сон? після трейлеру, ну, він мене лякає. А що там в Сон, трейлері я було? думаю, може вона, ну, там же ж чел, блін, з головою оленя. А, оцього точно, дикою. точно. У неї ж в To цьому, get this open. у цих просторі думок, у неї теж там башка оленя висить. Я хочу відкривати всі двері. Що таке мутне дзеркало? Ніхто не мив чи що? А що там написано на стіні? Wash your hands. Did you forget to wash Did your you forget hands? to Ага. wash your hands? Keep the hands clean. Ага, It's ага. good hygiene. Так, а що ми взагалі? Що нам треба зробити? Опитати свідків, а ми тут ходимо в туалет. Понятно. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us?
I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. Ще From одна. New York, doing some research on a famous novelist, Alana Wейка, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Письменники тут погано закінчують, дівчина. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Як вони після цього пішли, блін, в кафе з маскотом оленя? What makes you say it was a cult? The masks and knives are none Бо вони of us. кричали «Ми культ дерева». They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. А, ти ж. Сучка. Що вона хотіла? Так. Щас ми її розкусимо. The cult of the tree. What are the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Звідки? Вона Скажи, знає, блін, що що це це намисто. намисто. І як воно виглядає, ще й про 2 трикутника там ще щось сказала. Ніхрена собі інтуїція. The bookers were at Cauldron Lake. Why? Fence was built to hide Нереалістично. Це типу інтуїція в неї, вона медитує. in the думає lake. про це. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Ого. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Ні, просто сказали, що у неї є інтуїція, вона вміє складати портрети, профайли. Вбивць. Профайли Ну, коротше, просто. Ні, людей, людей да. просто будь-яких. Людей, От. Але ж не настільки, щоб такі, ага, вона щось скриває. Ну це точно намисто з 2 трикутничками, коротше, вони в Да, мене... ну типа було зрозуміло, що вона щось знайшла, це типа ок, і вона не хоче про це казати. Але як можна було додуматись про те, що це намисто культистів ще й в 2 трикутничка? Ну це ж жесть. Це просто ні з чого не йде. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Wow. Звідки? How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing, Tammy. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Oh, friends. God. Saga! Saga Anderson. As I live and О, звідки вона знає її? Якась шкільна подруга чи щось таке. That awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. А сама Роуз? You know me. Роуз! I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember.
How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. Звідки вона це все знає? Бо Алан Вейк так If you написав. say so. Так можна путча взагалі пояснювати. Так написав Алан Вейк. Вона має таку інтуїцію, бо так хоче Алан Вейк. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Looks like Push. you have some guests. Ah, Пова. morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Якщо ти теж любиш чарівників, чого ти граєш за друїда? Hey, what do you know about that Просто люблю D&D, ніколи б не грав за А. чарівника. Надто багато кнопок. Да, це типу чертоги еті, розуму в неї. Так, вона так і Шерлока. сказала, що це, типу, простір думок, чи простір... Да-да-да, Да, це простір типу її думок. варіант цієї техніки. З палацом розуму. От правда, у Шерлока це більш логічно виходить, ніж у Да. неї з інтуїцією. Да, це точно. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Ох, це ж ці чуваки тягнули Oh, this це is the Bright тіло. Falls Sheriff Station. Anything you need, Прямо в морг. just, let us know. We Я їм appreciate не the заздрю. support, Sheriff. О, Я це, думаю, це що та вони- човіха, яка з нами була тоді. З Да. Аланом Вейком. Ну, Да. така теж, конечно, вони всі такі, блін, роз'їжджені. Ні, ну а що, 13 років пройшло? Так і що, ну не обов'язково ж, блін, толстеть за ці 13 Не років. обов'язково, звісно. Так, Я, що тут у звісно, нас нічого не ще маю є? проти толстячків, ну просто, ну, не всі ж. І що? Ага. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost. Only had a tour guide also. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskala Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right, I'm Ilmo Koskala, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you a tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Jakko. Many local attractions have... Щось, А це по-моєму, з дуже... підсом так зробили, да? Я не знаю, по-моєму, дуже відстає. Да, воно відстає, ну я не можу зрозуміти, це спеціально, це, ну, типу як херова реклама, чи херово зведено, знаєш? Насправді не знаю, але казали, що українські субтитри прям сильно відстають, а коли на англійський переходиш, то все норм. Ні, ну я не про субтитри, я про звук кажу, сам звук же відстає від відео. А, ну да. Та, думаю, так і є. Або багулька просто. Поки що термосів не знаходили. Але я пильную. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner. О, ось термос. Термос. Ми чекаємо. Ух ти ж, йо-моє, яке розсіювання світла красиве. Та ви що? Та ви що? Вибачте, я заважаю.
So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Вона вміє Вона все. майстер, да, майстер на всі руки. Ой-ой, що це було? Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Okay, let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? Що ж було причиною смерті? Давайте подумаємо разом, діти. They did leave something inside his chest. There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. Посмертно? It doesn't add up. Ну, давайте подивимось. Так. Це у нас, ага, інша справа вже. Вбивці. Але хлопці ножами. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Блін, тут щось, ну, не так привели, бо це не один серійний вбивця, а ціла група злочинців. А тут привели, що, типу, це не серійний вбивця. Угу. Кондуючись в однаковому вбранні, це не серійний вбивця. Ладно, як скажете. Що тепер? Ох, як FPS-ки присідають. Чую, відчуваю. Що ви від мене хочете, чуваки? Може з кимось із них побалакати? Та ні, я от ж підходжу до них. Оглянути тіло Найтінгейла. Так я вже і не можу оглянути. І що? Може десь треба, типу, перевдягтися, знаєш, халат там і оце все вже для внутрішнього огляду. Ну, щас. Нового нічого нема. О, справи. Культ дерева. Все. Завдяки другорядним справам ви накопичуєте підказки щодо важливих поточних тем. Окей. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. До культу. Культисти були в масках оленів. Що за культ? Яка мета культу? Давай, що за культ? Символи культу. Ну і це сюди ж. Ні? Що? Як міркує культ? Культисти були в масках оленів. А при чому тут, як міркує культ, то культисти були... А коли наводиш... Якщо вони ховають обличчя, вони не надто сильні, щоб діяти відкрито. Зв'язок із фестивалем полювання на оленів. А при чому тут, як міркує культ? Ну, типу, на що вони скривають обличчя, значить вони не надто сильні.
По-моєму, тут все. Ми більше нічого. Поговорити з кимось. А тут що? Знайти доказ. Ого, скільки. Ладно. І тут символів теж дофіга. Будемо шукати. Будемо шукати. А ви що від мене хочете? А, щось можна. О! Хе! Знайшов кнопочку. Must be locked from the other side. Ви знову можете підійти до нього, подивитись. Та ні, не вспливає нічого. Чел, допоможи мені. Сем. Може ми софтлок спіймали ж, типу. Треба було ще оглядати його якось. Ну, щас побродим. А вийти не можна звідси? Звідки? З гри можна. Ну, ні, з кімнати. Та вони ж чекають, поки ми ростем проведемо. Човіха, випусти мене. О, ні. I can't force it open. Я думаю, що ми зловили багульку. Давай завантажимось. 9 хвилин. А ну, ні, щас. А на підлозі може щось, чи типа, ну, такий десь згори. Оглянути тіло Найтінгейла. Їх розмістивши на браслеті. А ото там щось, ото щось, чи то Та ні. отблиск просто? Це отблиск просто. А. Нічого. Та ні, походу ми повинні були... Тут нічого. Повинні були ще оглядати його. Глянути тіло Найтінгейла. Не подобається. Може все ж таки в чертогах чи щось. Мапа. Ред. Де ми бачили? Дошка. Найтінгейла. Ага. Time to see what Nightingale's body can tell us. Он воно що. Боже, який, ну блін. Тільт. Тупо тільт. Хорошо, що не завантажився, скажи. Да. Так і зберегтись не можна. От в чому прикол. Да, тут тільки автозбереження. Ну там немає. Щас. Он, завантаження і все. Йдемо далі. Причина смерті. Chest wound is cause of death. Вау. Corpse is bloated, waterlogged.
Детектив. Схоже, туди щось поклали. Найтінгейл чинив опір, перш ніж його зв'язали. На момент прив'язування жертва була жива. Незрозуміло, коли тіло роздуло. Та то Алан Вейк його роздув. Човіха, ну треба ж розуміти. Тебе ж інтуїція. Ну, кстати, що тобі інтуїція досі про Алана Вейка нічого не розказала. Да-да-да. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? А там згорнутий світок з ще однією сторінкою. Угу. Алана Вейка. Татуювання на тілі і серці. Синітниця. А, ну, типа медичний костюм, перчатки, та ну кому Нафіг не надо. треба. Я, каже, кваліфікована, щоб робити ростин. Хорошо, хоч, блін, якийсь інструмент О, я ж взяла, казав, руками я ж полізла. казав. Я ж казав, що там буде ще одна сторінка. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Показуй. No, wait. О. Sheriff? What the hell? Didn't see her. Could not see into bright light. Куди дівся шериф? Чого він просто пропав з миготінням світла? Не знаю. Амарік, ти мама. He's coming. Я знаю, на яку кнопку він включається. Set to get into the light. Я вже знаю. Біжи, біжи. Щас, постарайтесь залишатися на світлі, щоб вороги вас не помітили. Де Кейсі? Та все, його там порішали вже. Так, коли кажуть, постарайтесь залишатись на світлі, мається на увазі, що світло буде переміщатись, ні? My gun's out in the hall. Gotta get it back. Ага. Так, безпечні простори відновлюють частину здоров'я. Якщо ви вийдете чи атакуєте з безпечного простору, я не хочу. Тимчасово стане недоступним. Now. Треба йти. Vanished. Що каже інтуїція? Мовчіть. Мгм.
Жость. Де всі пропали? Не було ж такого в першому, да? Щоб прям зникали люди. Да. Капець. Ще й так лагало, що просто караул. Ні, ну, звісно, у нас тут стрім на Twitch, стрім на YouTube, стрім у Discord. Так що я розумію, в принципі, але, ну, ну все ще. А, ну нам кинуть за це якийсь страйк, поняв. He didn't have a heart. Крінж просто ці... The page predicted all of it. It helped me fight him. ці російські ачівки. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Походу, бо у нього була сторінка, на якій сказано, що він там зникає, чи щось зараз станеться. О, мага, це ж те, що тут написано, я зараз все. Да. Так, а ну, зараз в мене пташка прокинулася, світ виключу. Да, давай. Ладно, давайте, на нас напав мрець. Да, ціла папка манускриптів, треба буде її віднайти. Mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with Да, learning саме this так. cult's goal. Саме Their провтикуємо. purpose. Так, знайти підказки There's one навколо. of the pages on the floor. Опа. Так, чекаємо Алю. Аля, ти тут? Ні? The heart is gone too. Did the fucker take it with him? Ще можна щось пошукати. Ладно, беремо. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Понятненько. Ще нічого не зрозуміло. Радіо. Та ладно, кинуть страйк, так кинуть. Нічого страшного. На твічі не кидають. Забанять на ютубі, перейдемо тільки туди. Я тут. Ми знайшли сторінку. Щас тобі зачитаю. Сторінки рукопису. Оце? Щас. Мабуть, да. Saga was back at Cauldron Lake. Да. He was there too. Nightingale was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours.
This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job, he'd be inside, waiting for her. Блін, оці саби просто накидані кусками. Ну, типу, там навіть речення не зведені. Да. Це хрінь ще там. А що всі три? Що ти маєш на увазі? Що, які всі три? Та, на Ютубі питає А. манускриптор. Так, справи. Що у нас тут? Жертва культу перетворилась на монстра. Щас. І куди тебе? Яка мета культу? Да. Ну, 3 сторінки це ті, які ми вже знайшли у грі. Я б не повірила, якби не побачила на власні очі, треба в цьому розібратися. В цьому має бути пояснення. Ритуал культу, що це? Дякую за твою поміч, Сага. Текст витатуйований на жертвах. Всередині знайдено сторінки рукопису. Тексти тут мають якесь значення. Найтінгейл — єдина жертва, яка перетворилась на монстра. Keep trying. Треба тренуватися. Кейсі, культ дерева виконує ритуали, щоб створювати монстрів. Це сюди. Я не можу це пояснити. Як це відбувається? Що тут взагалі коїться? У нас ті ж самі питання, чувіха. Найтінгейл — єдина жертва. Його вбивство збігається з рештою. Чому інші жертви не перетворилися на монстрів? А звідки ти знаєш, що не перетворилися на монстрів? Чувіха. Типу. Так, убивство на озері Колдран. Що у нас тут є? Справа закрита. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Діваха, тут люди вмирають, алло. Да. Exciting. О. Наче все. Чи ще на культі дерева щось є? Ні, нема. Портрети. Так, короче, вбита човіха. Виходимо, правильно? Оф. Чи ні? Чи ми не виходимо? Знову шукати, де ми проїбались? Що ви від нас хочете? Дізнатися, куди подівся Найтінгейл. Так ми ж вже прочитали сторінку, де було сказано, що він буде чекати нас на озері. Боже, який крінж, чуваки. Можна якась підказочку? Ти розмістив цю сторінку на той на дошці десь? Угу.
A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Воно лагає. Куди пішов Найтінгейл? Сага мала йти за Найтінгейлом у нашарування. Знайти шлях усередину буде непросто. Шарування що? Ці сторінки незрозумілі. Сага повернулась на озеро Колдрон. Він також був там, одержимий. Істота з темряви. Згідно зі сторінкою, здається, Найтінгейл повернувся на озеро Колдрон. І він одержимий? Все? The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots. Y'all okay? Вчасно. Spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Їх не смутило, що... Да, я теж це думаю. Чувак перетворився на монстра. Що там, труп на монстра, кажеш, перетворився, і всіх побивав, окрім вас двох, да? Ну, вірю, я повірю. Ну це жахливо. А, тобто вони пропустили двох ФБРівців, і тільки потім такі, блін, а як це можливо взагалі? Ну да, вони просто всі читали Алана Вейка і такі, ми знаємо, що тут коїться. Таке вже було. Це ж було вже. Як же воно лагає, капець. Може у мене комп'ютер зараз просто візьме, взорветься. Я не знаю. Не хотілося б. Та-да. Жесть. Так, а що тут у нас? Патрончики. А, ні, це, походу, ліхтарика. Для ліхтарика батарейки. My client has been held here long enough. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. How many times do we have to do this, Walter? Huh? I'm at my wit's end with you. I want out! Something bad's going down. I can feel it. Let me out! О, Що там? ну я не знаю, такий мутний тип якийсь стоїть. You'd think I Ну да. like throwing you in jail every other day. Мені він на тінь здався просто спочатку. А може він таким і є. How much paperwork you're causing me? Просто стоїть і стоїть. Побігли. Да, Ферот відкрився після репліки. Теж помітив. Nightingale and his cult are dangerous. We need Да to be ладно. prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. А що, я не за кермом? Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Теж Найтінгейл на озері Колдрон. Так поїхали. Куди ти пішов? The pages haven't been wrong yet.
We can't assume the person writing these pages isn't playing us. О-моє, що з тобою I agree. відбувається? But it's our best lead. А, точно, то ж не наша машина була. У нас же звичайно. Єдрать, вона лагає. Я в шоці. А ти нікуди не спішиш, чел, да? Автівку, щоб пересуватися між локаціями. Ага, оце наша автівка. Or maybe 3. Поїхали. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Стоп, а цього чувака теж зовуть Алекс Кейсі, ні? Да-да. Sorry. Haha. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. Прикольно. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Great. This area is supposed to be close to the public. О, а тут у нас знову FPS з'явився в грі. Дякую. The writer of these pages Дуже knows дякую. what happened. Я дуже розумію, як Because це they're behind працює. this, or because they can see Там же what's наче coming. нічого такого не було. Impossible things Та are happening я here. теж. A world operating on different rules. Ну, хоча I тут... need to understand this strange logic. To see the clues. Тут, по ідеї, одне джерело освітлення. Типу, а там прям дофіга різних було. Тіні. Хоча тут теж немало. Фіг його зна. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Ну, я буквально на секунду відійду. How are you folks doing? Those Що тут у нас restricted area щас? signs don't do a damn thing, huh? На секунду.
Я тут. Так, що ми з ним можемо поговорити? Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. А, це той гід. Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater, Saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland, Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. А, Федеральне бюро контролю. Це, коротше, штука з контролу з іншої гри Remedy. І оце Федеральне бюро контролю теж прописав повністю Алан Вейк. Воно займається розслідуванням паранормальних артефактів у світі. Steven, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. Thank you. I need to head out. Let's get to the murder site, Casey. Алекс там заїбався вже нас чекати. Так, Контрол і Алан Вейк в одному всесвіті. Це розкривається в доповненні до Контролу, в кінці якого, типу, з'являється Алан Вейк, заточений в озері. І він, типу, пише історію Контролу і отієї головної героїні. This case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Так. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster.
I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. We've seen this symbol before. Good eye. Оце ми підмітили, так підмітили. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Та, ми теж зв'яжемось. Коли на нас нападе це чмо. Аль, ти тут? Да, я тут. Готова кричати? Готова. А? Що це було? The tracks lead into the water. Where'd he go from here? Що це за світло? Я теж не поняв. Я вже подумала спочатку, може хтось там сигнальними ракетами стріляє. Ну і куди нам? Що, у воду? Ти, походу... Звичайний детективний день. Да. Мені це не подобається. А це зараз буде, мабуть, трейлерний той момент. Не знаю, щас подивимось. Та ні. І сюди. А, ну це те ж саме. What is that? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Ага. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Що, ми сюди не можемо забратися? Ну ладно. Це так темно. Там сюди. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. Що вона сказала? Я щось затупив, не Я теж прочитав. втикав. А, запобіжник. Треба, типу... The fuse box is missing a fuse. Fuse box. I need to find one to turn on the lights.
це стучить? Запобіжник. Як виглядає запобіжник? Ну, ти від тексту грав? Першу місію, пам'ятаєш? Все, поняв. Не відьми. Так, де його шукати? Може, там от далі? О, мінус FPS. Погнали. Що у нас тут? А куди пішов Найтінгейл? Це сюди. Найтінгейл приходив сюди, я на правильному шляху. Хатина відьма. Запобіжник був на місці, вона знайшла його. А, серед мотлоху в лісі. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. Десь недалеко від хатини відьми. Окей, значить далеко ми не відходимо. Мотлох в лісі. Недалеко від хатини. Ага. Оце може? Ні, це пиво. О. Чим не мотлох тобі? This fuse is busted. Перегорівший запобіжник. Що тут у нас? П'ятниця. Сьогодні Міч сказала, що її сім'я приїжджає. От лайно. Вона навіть ще не знає, що подобається мені. Але яка тепер різниця? Вона сказала, що батьки хочуть піти на кращу роботу і привезти її до кращої школи у великому місті. Гадаю, це логічно. Хто ж хоче залишатися в довбаному Брайт Фолз? Неділя, я сказав їй. Вона відповіла спасибі. От лярва, бісить. Понеділок. Знову втік минулої ночі. Пішов до великого будинку біля озера, замість того, щоб просто дивитися здалеку, як завжди. Замість того, щоб просто сидіти, як завжди, до біса. В будь-якому випадку там внизу коїться щось дивне. Треба дізнатися, що. Збираюся повернутися туди завтра з кращим спорядженням. Певен, що зможу потрапити всередину і зробити кілька фотографій. Буде епічно. Окей, перевернути не можемо. Це не запобіжник. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Знаю, тут коїться суцільне божевілля, але якщо тобі стане страшно, то пам'ятай, що Алан наглядає за нами. А Алан в кавичках чи в сердечках, я не понял. В сердечках? В сердечках. Як це? Що в неї? Це можна ставити для покращення зброї в просторі думок. Ага. Тримайте кнопку пострілу, щоб перейти в режим автоматичної стрільби. Це суттєво збільшить скорострільність, збільшує розмір магазину на 50%. У разі швидкого влучання ворогові в голову 2 рази поспіль оглушення триватиме довше. А, у нас тільки один. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Так, ну де?
This one looks good. Oh. People should really stop littering, though. Опа. Добрий день, кавуся. Ось вона, ось вона. Зберегти. Гра зберігається, коли ми... О, функціонал у кавусі з'явився, йо-моє. Та... Дякую розробникам, це свіжо. Як і цікаво. Another page. Де? Making progress. Де сторінка? Ага, вон. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Sure. У записці згадується Алан Вейк. Що це у біса таке? Нормально так коробок цих. Треба буде роззирнутись. Так, там ще щось є. Да, можна, в принципі, від кави до кави. Подивимось, коли буде наступна кава, але я думаю... ну, до речі, можна, в принципі, вже закінчувати. Можемо ще, там, півгодинки десь посидіти. Ну, давайте півгодинки ще. У мене ще є час. Ну, добре, що давай. в тебе справимо? Давай, ще, там, 20-30 хвилин. Ну, да. Так, що у нас тут? Хатина відьми на озері Колдрон. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Ось таке ритуал. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Як я його знайду? Хто ця відьма? Друга частина сама з'явилась в голові. Ось тобі серце, відьма, покажи мені жахіття. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Wow. Відьма дорівнює табличка відьман ківш. Де серце? Нерозбірливі слова. Що ще є? Що ще у справах є? Коробка для обіду. Ні? Ні. Культ дерева. Трикутник вирізаний на столі, де знайшли Найтінгейл. Це у нас символи. Вони хотіли, щоб це тіло знайшли, чи це безсильний напис? Що у нас по вбивству на озері Колдрон? Нічого нема. Окей. Стрімки корпусу. Що у нас по портрету Найтінгейла? I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more.
Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Звідкіля це береться? Як? Кого? Може ми пройдемо всю гру і потім такий можете зіграти New Game Plus, в якому тепер буде зрозуміло, звідки в неї така інтуїція, типу. А, ну да. Або в кінці грі розкриється, що щось про неї. Да, може. Що це вона відьма, коротше. Пожерла серця і отримала цю інтуїцію сразу. Я не знаю, як це повинні пояснювати. Це ж, звісно, містика, але не прям така. Да. Casey, I'm headed to the general. Ну, і знову ж таки, я б змогла зрозуміти все одно, що в неї там є якісь, нехай, здібності, які прописав Алан, але те, що до них так спокійно відносяться інші, такі, типа, ти дійшла до такого висновку, ну окей, я тобі вірю. Чи це кейсі? Ну, типу, камон, копи ж так не працюють, вони такі, мислі, як ти це поняв? Ти або об'ясняєш як, показуєш мені улій, показуєш мені, типа, логічну цепочку, і тоді ми якби її слідуємо. А якщо ні, то це якби все балачки, давай якби опиратися на факти, знаєш. Я в серіальчиках дивився, вони так працюють. Ну от, Алан Вейка дивився інші серіальчики просто. Да. Так, виконати ритуал, щоб відкрити нашарування, перевірити, чи є в магазині серце. Да. Магазині. А що перевіряти? Ти ж знаєш, в смислі. Так, а у нас є мапа. Мапа. Де магазин? Магазин. Тобто нам треба ось так от пройти. Вправо. І трішки вверх. Куди ми дивимось? Все. Я все зрозумів. У мене нема геокретинізму. Тепер ми йдемо сюди. Наліво. О, оце, походу, зараз буде. Фух. Понеслось. Йо-моє. Keep looking here. A cultist. A monster. Like Nightingale. Прив'язка контролом дозволить вам зцілитися. Так, стоп, а яким контролом? Контрол викликає ось цю. Чи це треба прям перев'язка встановити? Йо-моє, прям так? А нема ніякої, щас, параметри керування, може якась кнопка є виділена. Капець. Цілитися. Перезаряд. Походу, ні. Жесть. Ви серйозно? О. Та ні, я б не хотів таку третю частину, де буде чисто про цю сагу, яка вчиться інтуїції своїй шикарній. Так, в сенсі, ти не будеш зачитувати? Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand.
Her definition of sanity had changed since she arrived in this town, but she trusted the pages, was forced to. Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words, the smudged line on the heart. The second part recited from memory, the words she had read on the page. А, це ми вже чули. Ага. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The tree was the threshold. От Сага в магазині. Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night, wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. А можна було цю сторінку, типу, якось перед зустріччю? Ага. The text on the heart is clearer now. Далекий берег набігла хвиля лихоліття. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. Тобто її інтуїція, це насправді вона у вісні бачила всілякі штуки. Типу, вона щось там бачила у вісні, а тепер... Це все збувається, да? Це все збувається. Зверніться до леді Фортуни за стійкою. Ага. Що це таке? Блять, який крінж просто. Так, за стійкою. Леді Фортуна за стійкою. Тім 2-3. Походу. Вашингтонська лотерея. Стоп. Тобто не 7-2-3. Так. Що тут у нас? 7-0-5, 7-13, 7-17, 7-2-3. Є паттерн якийсь. 7-0-5, 7-13, 7-17, 7-2-3. Значить 7-3-9 або 7-4-5 буде. А це ти математику підробив. Та в сенсі, там просто написані ці числа. 7-3-9 або 7-4-5. 7... Ізі. Ось інвентарю можна додати в слоти доступу. Також туди можна додати предмети для зцілення. Ага, і метальну і метальну зброю. What's the forest's favorite shape? Слоти доступу це що? Це ось це от? Чи ні? Чи... Встановити. Що тут такий слот? Ага. Давай. 1. 2. Перев'язка на 3.
Окей. Це у нас пістолети, це батарейки. Так, тепер нам до ковша йти. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. FPS вийшов з гри, я зрозумів. Yeah, thanks for the heads up. Ух I'm ти, still finding my way back. Так, це нам... От, відьман ківш. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay, okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. Що тут ексайтін? Обісратись можна. Човіха. Який ексайтін? Ще й FPS-у нема, ти розумієш, що ти біжиш у 15 кадрів. Людське око більше схоплює. Нам не сюди, нам отуди, по-моєму. Може і ні. Ага, не туди свернули трішки. Ти сліди. Я повернувся. Так, мені це не подобається. Ні-ні-ні. О-о-о! Щас. Скільки вас треба всадити? Fucking monsters, не те слово. Шість патронів залишилось. Ніфіга собі. Різниця, куди ти саме стріляєш, типу в голову, чи в тулуб, чи в ноги. Та поки непонятно. Серце Найтінгейла. The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Fuck me. I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Ну, конечно. Casey, do you read me? Fuck. Okay, so going in solo. Це не найкраща ідея, човіха. Logan? Logan! Where are you?
Може, це туди треба було? What the fuck was that? Logan's back Чекай, in а це Virginia. її доньку звати Логан? Походу, да. Imagining things. Це не чоловіче ім'я? Це хіба не Росомаху так звали? Ну да. Ну, мені теж здавалося, що чоловіче, але може ні. Так, стоп, нам куди взагалі? Ні, сюди, по-моєму, сюди. Та, одержимі, типу, викрикують фрази, які вони при житті. Ну, як мінімум, у першій частині було так, що вони викрикували фрази, які вони при житті казали. Там щось, типу, не ходіть по газону було, там Да-да-да. такі, знаєш. Та ні, наче не останні, а просто. What was that? Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. Там. Сторінка. Манускрипт. Читаємо. Загамазині. The writer went into the lake, banished the dark presence. Taken still lurked in the woods. The dark place receded. The current pulled back those with darkness inside, into the lake. Nightingale was there, one of them. The dark presence, Jagger had taken him. The witch had stolen his heart. They sank beneath the waves. The dark place, wandering in the shadows, muttering to themselves. It's dark. I'm lost. Where am I? Who am I? I can't remember. It's cold. Premium cabins for rent in Bright Falls. Who said that? Can you hear me? I need help. Please. Stop this. What did I do? You must dig it out. Their shape shifted. Echoes of the writer's dreams. Fading in, fading out. The next story and the story after that. The writer was writing again. Це ми вже бачили. Oh dear. I am a... А? Ні ти. Де воно? Де? Nightingale. Де? Звісно, ми поліземо в тісну печеру. Конечно ж. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal.
це ж то, що в першій частині, да, було? Да, це там, де клікер зберігався. Угу. Зараз щось вистрибне, да? Ні? О май гад. Чувак, може не треба, давай домовимось. Давай домовимось. Що це за імба така? А у мене нема цих, нема більше батареїк. Батареїк. А, батареїк. F. От закінчилась гра, ми дограли, всім дякую за увагу. Використовуйте. Що? На. Та що? Ой, вона ще підхрамує. Тікай, тікай. Уложь, ні? Ляха. Що за жесть? Штани такому їбакі не потрібні. Кожна амулет надає різні. Різні переваги. А в тебе є? Ти одів якийсь? Надів якийсь амулет? Щас Можна подивимось. прикріпити на браслет з інвентарю. В тебе ж було якесь там, якісь сердечко чи щось таке, яке можна було прикріпити на браслет. А, ти, мабуть, вже... О, да, оце. Ну, походу, він вже споряджений. Угу. Підвищує максимальний рівень здоров'я. Коротше, треба одразу бігти туди. Тільки куди? Йо, пересити. Я ж пригнувся. Де цей чел? О, стоїть? А де ж воно? Get away! Get to safety. Куди бігти? Патронів не так багато залишилось. Угу.
Де? Де їбака? От, ёбаний. Я ухилився. Недостатньо швидко ухилявся. Це корисні нотатки, перемагатися між історіями. Що, з самого початку? Що, давай може все поки. Аль, ти як? Да. Треба це ще на півгодинки бути. Та да, ну ти що? Фу, жесть. Якісь скрімери довбані. Ну кажи, воно, мабуть, ще грати саме ще складніше. Мені то дивиться норм, ще, знаєш, і то я така в деяких моментах. Та да, жесть, конечно. Фу. Фу. Ну, гра відчувається складніше, ніж 13 років тому. Угу. Перша частина. О! Все. Та нічого, ти звикнеш. Да, вже через 2 стріми будемо розйобувати цих Да. довбнів наліво і направо. Фу. Ладно, що, дякую велике за гру, за те, що були з нами. Аль, тобі дякую. Дякую за стрім. Да, буду завершувати. Все, всім пока. Дякую.